націоналістів перед будь-яким заходом, напередодні будь-якого заходу, перед початком, ми виголошуємо молитву. Тому я запрошую до слова отця Віталія. Славим Бог наш страждані повсякчас і навіки вічні. Амінь. Святий Боже, святий Крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Сину Святому Духу, нині послід часу на віки вічні, Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, сини очі наші, хто ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Сину Святому Духу, нині послід часу на віки вічні, Амінь. Отче наш, Сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай Твоє буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. З Духами почали праведники, душі рабів Твоїх спасе опокой, і прийми їх до блаженого життя. Бо ти єдиний чоловік любиш, Василя Твоя, Господи, де всі святі Твої спочивають, опокой, душі рабів Твоїх. Бо ти єдиний чоловік любиш, слава Отцю, Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що дійшов до пекара, дюнкай да не захованих, самі душі рабів Твоїх упокой. І нині повсякчас на віки вічні, амінь. Єдине чисте непорочне діло, що Бог всі мені породило. Молися за спасіння душі їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій до спочили кровів Божих, героїв українських, студентів, що під крутами своє життя за волю України віддали, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що Господь осолив душі там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Боже, царство небесне, пущення ріки, у Христа безсмертного царя і Бога нашого просімо. О, дай, Господи! Господи, помолімось, Господи, помилуй. Боже, Дух і все тілесного, Ти смерть подала, веди явла знищив, життя світу від Своєго подав сам, Господи. Упокой душі спочили крабів Твоїх, юнаків, героїв, що життя своє за волю України поклали. У місті світлі, у місті підучі, у місті спокою, де немає ні духи, ні чорти, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили словом, ділом, думкою. Як милосердний, чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила і не зрішила. Ти один безгріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. О, Ти єси воскресіння життя і спокій, спочили храмів Твоїх, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Твоєму Сину Святому Духу, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. І сотвори їм вічною пам'ять, а вічною пам'ять.